спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Ледве не запізнився! Мій годинник почав відставати на 5 хвилин! Тільки відразу різних незручностей! Краще б він спішив на 5 хвилин, тоді б ти всюди встигав. О, ми потрапили в легенду про годинник. Добре, що вчасно. На початку 17 століття у Львові збудували прекрасний костел отців Бернардинів. На його вежі, що мала у висоту 38 метрів, поставили великий годинник. Оскільки вежа стояла неподалік Львівського муру, по дзвону її годинника закривали міські брами. Ото нудна в мене місія. Щодня сиджу тут на вежі, слідкую, щоб годинник правильно ходив. Ні, щоб якась пригода трапилася. А що в нас на дорозі твориться? Сидимо тут цілий день, щоб лише браму закривати. Інші вояки славу здобувають у битвах, а ми без жодного подвигу тут скніємо. Ой, Лишенько, Боже, поможи! Татари нападають на місто, а брама відчинена. Люди, татари йдуть! Закривайте браму! Ніхто мене з цієї висоти не чує. Що ж робити? А браму лише за 5 хвилин закриють. О, переведу стрілку годинника. Нарешті Бернардин задзвонив 8-му. Час закривати браму. Пустітка в місто переночувати. Ночуй на дворі, бусурман. Герої! Герої! Ми прославилися! Не пустили татар до міста! Люди! Зніміть мене! То я стрілку перевів! Герой! Герой! Львів! Там купа легенд! Зараз увірвусь у місто і всі легенди заберу і всіх покосаю. От халепа, не встиг, у мене 8, а в них вже 5 по 8. З тих часів годинник на Бернардинській вежі завжди поспішав на 5 хвилин у пам'ять про відважного монаха. Лише у Другу світову війну він зупинився. А я тепер також переведу стрілки свого годинника вперед, щоб не запізнюватися більше. На тому бувайте і на добраніч. Не забудьте вчасно лягти спати.